мають національного обмеження. Наприклад, роми живуть музикою. Носіями музичного фольклору завжди є роми в любій місцевості, де вони знаходяться. Свого часу, коли я була при Балтиці, і до нас підійшли роми, сказали: «Ви з України?» Я кажу: «Да, при Балтиці». І вони кажуть: «А ми вам щось зіграємо». І вони нам зіграли 10 хвилин «Думу про козака Голоту». З музичним супроводом презентують і книгу «Музичний фольклор ромів Закарпаття». Це було для нас якби першим таким досвідом у написанні цієї книги. І, в принципі, я дуже задоволений, що ми дійшли до кінцевої мети. Аладар та Вільгельм Папою – порядники та автори книги. Батько і сином продовжують свою музичну династію. Збірці відомі твори, які передавали від покоління до покоління, але досі їх ніде не записували. Відома ромська народна пісня «Андро верде андруко знане», яка стала відомою завдяки фільму «Табор уходить небо». Воно знімалося тут у нас. І ніде не говорилося, що вона закарпатських ромів. Це дасть, я думаю, великий поштовх для розвитку нашої культури, для пропагування, збереження ромської культури, для пропагування цінностей. Ще один представник музичної династії та автор – Едуард Пап. Чоловік пригадує, як його покоління підростало на ромській музиці та як вона розвивалася. Я думаю, будуще покоління будуть благодарні, тому що вони будуть читати, будуть бачити, будуть гордитися, що в нас були такі прекрасні музиканти. Ці музиканти, їх поіменно знали во всьому бувшому Совєтському Союзі. В Будапешті, в Вені, в Словакії. Їх всіх знали. В книзі понад 30 розділів, у ній поєднані пісні різних поколінь, а також інтерв'ю самих музик. Збірку доповнюють світлини, а в її кінці вперше в історії закарпатського музикознавства поставлені на нотну грамоту 32 пісні закарпатських ромів.